Двобій мистецтва та цензури. Двобій двох головних героїв. Хто переможе та хто має перемогти – влада або творчість? Такі питання порушить драмікому новій виставі «Академія сміху» за легендарною п'єсою видатного японського драматурга Кокі Мітані. За відкритою репетицією спостерігала наша Ксенія Симоненко. Знаю я, що ви подумали. От, гад, все ж таки взяв. Та ні. Того ж, це новичок не прийшов. П'єса видатного японського драматурга з промовистою назвою «Академія сміху» надихнула багатьох режисерів на театральні постановки у всіх куточках світу. Вразила вона і режисерку драмікому. П'єса зможе подарувати українському глядачу саме те, що йому треба в ці важкі часи, вважає постановниця. Без гумору, взагалі, без життєвого, без справжнього такого сприйняття світу неможливо жити, вижити сьогодні, особливо коли в нас в країні відбувається такий період війна, і єдине, що нас спасає українців, це, мабуть, гумор. Проте не тільки гумор робить виставу потрібною в наш час. Хоча «Академія сміху» складена з безлічі кумедних ситуацій, вона все ж має глибокий сенс та актуальну проблематику. Ми довго вирішували, яка буде прем'єра, ми перебрали купу матеріалу, і коли творча команда презентувала «Академію сміху», я звернув увагу, наскільки це сьогодні актуальна п'єса. Тому що питання цензури сьогодні як не є актуальним, і питання цікаве, це те, що, можливо, буде трошечки згодом нас більш турбувати, але вже воно сьогодні відгукується і резонує. Це питання відношення мистецтва до цензури, цензури до мистецтва. За сюжетом на сцені розгорнеться ментальний двобій запеклих ворогів, а полем бою стане мистецтво. У головних ролях дует заслужених артистів України – Арсена Босенко, що грає безжалісного цензура-диктатора, і Андрія Мельникова – геніального автора. І якщо Арсену Босенко певною мірою його роль імпонує, Андрій Мельников не відчуває великої симпатії до свого персонажа, проте співчуває його долі. Образ дуже складний, і треба знаходити, вміти щось, знаходити своє в ньому. Але я сподіваюся, що таких складностей в моєму житті не буде. «Академія сміху» на сцені драмікому – це поєднання японської драматургії та європейських засобів вираження. Глибокий та актуальний сенс вистави загорнутий у яскраву, розважальну та сучасну театральну форму. В комедії є дуже серйозна проблематика. Це не комедія положень, але весь гумор побудований не в тексті. Найцікавіше для глядача буде те, що поза текстом, ті музичні номери, ті пластичні номери. Тобто це такий буде джазова фієрія, бурлеск з тим змістом серйозним, про який я кажу. «Академія сміху» обіцяє викликати у глядачів вибух різнобарвних емоцій. Активна підготовка до презентації комедії триває. Прем'єру варто чекати в кінці травня. Ксенія Симоненко, Андрій Сергеєв, Open News, телеканал «Відкритий».